В ефірі програма «Час». Підсумовуємо події останнього дня липня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску дізнаєтесь про таке. Дай дорогу швидкій, операція «Маячок». Точно не дорога, інспектування автошляхів. Реконструкція проведена, сучасний парк. Дитяча радість, ранці для першачків. Іконопис як покликання творить з молитвою. Починаємо з новин зі сходу країни. Росіяни й далі продовжують порушувати режим тиші і обстрілюють позиції ЗСУ. 30 липня збройні формування Російської Федерації двічі порушили режим припинення вогню. Для провокації українських захисників біля Оріхового противник застосував стрілецьку зброю, а неподалік Новотошківського, окрім стрілецької зброї, здійснивши й постріл з підствольного гранатомету. Вогневі провокації були неприцільними, тому наші воїни вогонь у відповідь не відкривали. В командуванні Об'єднаних сил вчергове наголошують на тому, що немає нічого ціннішого за життя та здоров'я українських захисників. Якщо під час ворожого обстрілу здоров'ю та життю наших військовослужбовців буде загроза або буде загроза захоплення території, то українські захисники готові надати адекватну відповідь діям ворога. Офіс Генпрокурора України направив у Гаагу новий том матеріалів про системні порушення з боку Росії в окупованому Криму. Це вже восьме таке повідомлення, яке нараховує матеріали щодо 3962 осіб, що стали жертвами порушень прав власності. За 6 років окупації Росія незаконно забрала земельні ділянки в 3712 кримчан. Крім того, ще 250 людям зруйнували нерухомість. Незаконні рішення ухвалювали 24 так звані суди з 28, що діють на півострові. Такі дії Росії є порушенням 4-ї Женевської конвенції і кваліфікуються як воєнний злочин. Ба більше, за 6 років окупації щоденно щонайменше 2 людини стають жертвою такого воєнного злочину. США хоче виділяти Україні $300 мільйонів щороку. У Сенат на розгляд вже внесений відповідний законопроект. Про це повідомили на сайті Комітету Сенату США з міжнародних відносин. Там зазначили, що Україна є стійким партнером Сполучених Штатів, попри всі виклики та злочинний вплив Російської Федерації в Європі. Так, США хоче продемонструвати Україні та Росії, що Сполучені Штати будуть підтримувати дружню країну протягом усього демократичного переходу та на захист їхнього суверенітету та територіальної цілісності. Цей законопроект зміцнить оборону України коштом військової підготовки, обладнання та посилення американської та європейської дипломатичної підтримки, йдеться в заяві сенаторів. Станом на 31 липня в Україні за добу виявили 1090 випадків інфікування COVID-19. На жаль, відомо про 20 летальних випадків внаслідок ускладнень перебігу коронавірусної хвороби. Натомість видужали за добу 598 пацієнтів. Такі дані, згідно з системою моніторингу поширення коронавірусної хвороби, оприлюднило РНБО. Від учора найбільший добовий приріст зафіксували у Львівській, Івано-Франківській та Харківській областях, також в Києві. Загалом з початку епідемії в Україні коронавірусну інфекцію виявили в 69 884 осіб. Невтішна статистика і на Закарпатті. Плюс 68 випадків за добу та 9 людей померло. Протягом минулої доби, 30 липня, за екстреною медичною допомогою звернулося 362 пацієнти, з них 32 з ознаками гострої пневмонії та 23 з підозрою на COVID-19. Загалом з початку пандемії в області померло 192 пацієнти з діагнозом COVID-19. Одужали 2044. Станом на сьогодні в краї 5146 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Як відомо, вчасне прибуття швидкої на виклик залежить і від інших учасників дорожнього руху. В Мукачеві патрульні поліцейські провели черговий профілактичний захід за участі патрульних та медиків карети швидкої допомоги. Екіпажі проїхались вулицями міста, щоб перевірити, чи надають водії перевагу в русі автомобілю з увімкненими проблисковими маячками та звуковою сиреною, які символізують, що транспортний засіб мчить на допомогу. Почувши звук сирени, водій повинен негайно зміститись вправо і зупинитись. Ця акція проходить по всій Україні. Вчора, наприклад, вчора проходилась вона в місті Ужгороді. І водії, які не надавали перевагу в русі, були притягнуті до адміністративної відповідальності. За це санкція статті передбачає 510 гривень, це частина 3 статті 122 адміністративного кодексу.
Усі водії в Мукачеві правильно відреагували на наближення швидкої з увімкненою сиреною та одразу перемістились праворуч до узбіччя. Тож під час відпрацювань порушників не виявили. 29 боєприпасів за один день знайшли та знищили закарпатські піротехніки. Небезпечні знахідки були виявлені на Рахівщині в селі Луги. На цілий арсенал вибухонебезпечних предметів натрапив місцевий житель. Серед них 6 артилерійських снарядів калібром 76 мм, 8 мінометних мін калібром 82 мм та 15 ручних гранат. В управлінні ДСНС у Закарпатській області повідомляють, що всі ці предмети транспортували до кар'єру села Ділове, де й знищили у встановленому порядку. В рамках робочої поїздки Хущиною голова Закарпатської ОДА відвідав село Яблунівка, аби проінспектувати заплановані об'єкти. Місцеві жителі нагоди не втратили, вийшли на зустріч до Олексія Петрова, щоб розказати про проблеми в населеному пункті, які потребують негайного вирішення. Деталі у сюжеті далі. Одним із інфраструктурних об'єктів, що нещодавно відвідав Олексій Петров у рамках робочого візиту на Хущину, була будівля амбулаторії та дитячого садку у селі Яблунівка. Місцеві жителі, дізнавшись, що у населений пункт прибув голова Закарпатської ОДА, дарма часу не гаяли. Вийшли на мітинг, аби розказати про проблеми у селі. Серед них – вирубка лісів, закритий КПП, загальний інфраструктурний занепад і найнагальніша – відсутність дороги. Що ямковий ремонт, то у нас все його роблять як не у дощ. Та будь ласка, лиш не в дощ, бо воно обчинили, все в дощ залили і все. Там нам дорога місяць і обратно така нам дорога. Нам їздити, кожен хоча тупікове село, но... Або люди живуть тут в такому місці, так? Я кожен день їжу, машина розбивається, я 2-3 рази на год рублю машину. Що то навіть уму не постижимо, яка дорога тут. Важко сказати, чим не влаштовує. Тому що тут як такого поняття дороги практично немає. Є певні місця, де назвати дорогою не можна, де є виглядає щебенка ще 80-х років. Я пам'ятаю себе в 5 років, я по цій щебенці ходила пішочком без асфальта. І от та щебенка на сьогоднішній день виглядає з тих ям. Автомобілі, які їдуть без митного контролю, без вагового контролю, які просто-напросто дорогу вбивають. Місцеві додають, в останній ямковий ремонт тут робили 3 роки тому, до того ж у вологу погоду. Капітально відновлювали шлях, пригадують, ще років 30 тому. Дорога, яма. Нам не добрий ямковий ремонт, хай буде, але треба зробити його так, або він був не як залатають у дощ, як я вже казала. Отаку погоду прийшли, залатали, через місяць-два знову така дорога. Можемо, скажімо, виділити гроші на те, щоб капітальне будівництво зробити дороги. Так як Київ нам прислав критерії, за якими ми не менше 5 кілометрів маємо провести проєктування, експертизу, тільки на 5 кілометрів, не менше 5 кілометрів ділянки, які виділяються. Тому всі інші ми перерозподіляємо, от враховуючи, скажімо, такі проблемні ділянки, як у вас, за рахунок експлуатації, тобто з використанням струміневий спосіб з використанням цього башматика. Я думаю, що саме тут він буде дуже доречно. Тож голова ОДА почув селян і пообіцяв допомогти, зазначивши, що 600 тисяч гривень виділять на проведення тут ямкового ремонту. Але з приводу того, коли і скільки ми коштів можемо на цю дорогу спрямувати, я вам зараз сказати не можу, тому що вона не була запланована. Але те, що ми от з депутатами облради кажемо, що давайте 600 тисяч можемо перекинути для того, щоб залатати ці дири, які є. Там 250 тисяч на соляру спалю на фурі за сезон. 250 тисяч. У вас скоро, ви теж маєте 5 років. Але дивіться, стоїть губернатор. Каже вам, що 600 тисяч. Вийшли за те, що ви зараз вийшли, сказали йому вічі, що є така проблема. Зразу каже, що порадившись з депутатами обласної ради, дає 600 тисяч. Це нічого? Це вже щось правда? 600 тисяч – це дуже багато таким башматиком. Це така технологія. Можна витратити 5 мільйонів, а не достигнути результат. За 600 тисяч буде дорога проїзна, без ямок. Як буде як мінімум на рік часу, як буде як мінімум рік часу нормально без цих ям. Це нормально все латається новітніми технологіями. Потім ми закладаємо це в дорожній фонд на наступний рік і постараємося це все реалізувати. Все ж представники влади із місцевими дійшли компромісу і погодились на ямковий ремонт. Селяни кажуть, сподіваються, обіцянок чиновники дотримаються.
Я надіюся, що він виконає собі свої всі обіцянки, які я надав. Я би дуже хотіла, щоб принаймні 70% з тих обіцянок були виконані. Дуже би хотіла і надіюся на то. В Кривому Розі правоохоронці затримали грабіжників, які скоїли напад на ювелірну крамницю у Виноградові. Нагадаємо, 9 січня невідомі в масках, погрожуючи продавцеві зброєю, пограбували магазин з прикрасами. Сума збитків тоді склала понад 2 мільйони гривень. Розслідування в справі тривало кілька місяців. Було з'ясовано, що до злочину причетні 36-річний та 27-річний жителі Кривого Рогу. Правоохоронці провели затримання підозрюваних. За місцем їхнього проживання проведено обшуки. Наразі фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, розповіли в поліції. Жителька села Червеньово Мукачівського району, що працювала членом ДВК на позачергових виборах до Верховної Ради України, визнала свою вину у вчиненні злочину проти виборчих прав. Її дії кваліфіковано за частиною 2 статті 158.1 Кримінального кодексу України, тобто надання виборчих бюлетенів особам, які не мають права їх отримувати. За даними розслідування, вона незаконно видала бюлетені для голосування на імена осіб, які в день волевиявлення перебували за кордоном. Їй призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виборчим процесом, впродовж 2 років. Водночас, на підставі статті 75 Кримінального кодексу України, обвинувачену звільнено від відбування призначеного покарання з призначенням випробувального терміну. Закарпатські патрульні затримали нелегальних мігрантів. Відбулось це напередодні, 30 липня, близько 23-ї години на дорожній станції Нижні Ворота. Патрульні спільно з оперативними працівниками підрозділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, зупинили автомобіль «Дейво». При перевірці в салоні автівки було виявлено та затримано 4 осіб, які незаконно перебували на території України. З'ясувалося, що в громадян Бангладешу закінчився термін посвідок для тимчасового перебування на території України, тож вони планували незаконно потрапити до країн ЄС через кордон. Оскільки в діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення, надалі справою займатимуться слідчі. Закарпатець незаконно намагався ввести в Україну предмети для прихованого збору інформації. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчими УСБУ розслідується провадження за фактом спроби контрабандного ввезення до України спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Попередньо встановлено, що 34-річний краянин організував незаконне ввезення на території області предметів для негласного аудіо- та відеоконтролю, які потім планував збувати. Вони схожі на звичайні побутові предмети – наручні годинники, флешки, ручки, запальнички тощо. Зловмисника зупинили співробітники СБУ при спробі перетнути українсько-угорський кордон у пункті пропуску вилок. Слідство у цій справі триває. Парку імені Франка в селі Богдан на Рахівщині понад 150 років. Проте лише цьогоріч його вирішили осучаснити та зробити реконструкцію. Більше про вже виконані роботи та як виглядає сквер наразі, знають мої колеги. Цієї весни розпочалася реконструкція у парку імені Франка у селі Богдан, що на Рахівщині. І вже сьогодні майже всі заплановані роботи здійснені. Парк Франка має історію більше 150 років. Виникла ідея, звичайно, давно, але зараз лише йде до завершення, тому що було дуже великий об'єм роботи. Більше 100 метрів підпірної стінки для автобусної зупинки, для того, щоб забезпечити безпеку руху і близько біля дороги. Відповідно, вже поставили залізну огорожу. Наступний виникла потреба огорожі сітки біля річки, тому що то знаходиться біля річки, і діти в іграх можуть не сконтролювати ситуацію. Тому поставили хорошу огорожу біля сітки. І виконавши основні роботи, почали будувати дитячий майданчик та сектори для розваг. І вже так поступово дійшли до майданчика для дітей, ігрового майданчика, спортивних тренажерів, волейбольної площадки. Дітки раді займатися і спортом на спортивних тренажерах. І тому, так як даний парк знаходиться напроти дитячого садка, в якому навчається 120 дітей, і початкової школи, в якому також біля 200 дітей. Тому зараз у часи карантину, звичайно, обмежено дітей, але, дасть Бог, воно закінчиться, і він заживе по повній і буде повний діток.
Дорога через село Богдан є туристично привабливою, адже саме через неї пролягає найкоротший маршрут до Чорногірського хребта, до гори Піпіван та до Говерли. Саме тому тут вирішили облаштувати і альтанки для туристів. Як зараз показала практика, 5 столів з місткістю 40 місць зовсім небагато, тому що зупиняються люди, зупиняються туристи, де мають можливість пообідати, відпочити. Звичайно, туристи, перше питання, чому немає позначено на карті. А я говорю, що воно ще не завершено до кінця, ще є задуми, і тому не позначено на карті, щоб відмітити даний пункт на карті, і люди будуть могти зупинитися, навіть дозволяються альтанки, біля альтанок поставити намети. Дітлахи пам'ятають, яким парк був раніше, і радіють, що зараз тут облаштували все по-новому. Кажуть, тепер це ідеальна локація для розваг, занять спортом тощо. Я приходжу по ще якийсь день, і мені це дуже більше сподобає ота по драбинці різати, гойдатися, по тренажерах, то я займаюся, і дуже класно тут. Можна розважатися з дітками, ще що? Ну, волейбольна площадка, волейбол грати, спортом займатися, спортивна є площадка, горки, гойдалки. Всякого цікавого. Тут можна провести гарно час не тільки малим, а ще й дорослим, тому що тут є і спортивний майданчик, це дуже чудово. А ще можна також і навіть батьки, діти, підлітки і так далі можуть волейбол пограти. Це дуже чудово, весело і літо не здається вже таким сумним. Мені любиться сюди приходити, аби покачатися, розважатися з друзями, пограти дідика тощо. Офіційне відкриття парку заплановане вже на осінь. Цього року до Яснянської загальноосвітньої школи номер 4 піде 18 першокласників. Цими днями всі вони отримали подарунки – рюкзаки з усім необхідним шкільним приладдям. Про підготовку до навчання та благодійну акцію, яка триває на Рахівщині та Тячівщині, розкажуть наші журналісти. У Ясінянський ЗОШ номер 4 вже вчергове подарували рюкзаки майбутнім першокласникам. Народний депутат Верховної Ради України Петьовка Василь Васильович турбується про нашу малечу, майбутнє наше, допомагає чим може. І ця акція в 11-й раз вручення ранців у школу напередодні до 1 вересня, аби батьки знали, що є, що треба докупити. Тут уранці є дуже багато речей, я думаю, що все саме необхідне є. У закладі цього року вперше за парти сядуть 18 діток. Це 13 хлопчиків, 5 дівчаток. Дуже раді цим даруночкам. Ми дякуємо дуже спонсорам, що отримали. Кожен рік отримуємо ці подарки. І це нам допомагає в навчанні. У ранцях дітлахи знайдуть усе найнеобхідніше – зошити, папки, пластилін, альбоми для малювання, пенали тощо. У нас є тепер предмет технології, називається, і якраз на цей предмет, та папочка, яка є в сумці, вона вистачає майже повністю. Рюкзачки, якщо гарно носяться, то вони можуть до всі 4 роки носитися. Кажуть, що непогані ці рюкзачки, що того року давали, що вже навіть 2 роки тому, що носять, 2 роки вже. Батьки вдячні за таку допомогу, адже кажуть, зібрати дитину до школи – справа не з дешевих. Дітлахи, у свою чергу, вже з нетерпінням чекають шкільних буднів. Дітки наші дуже задоволені, дуже зраділи, що сумки будуть давати. Дякуємо нашому депутатові за такі подарунки для дітей. Це є перші їхні рюкзачки, перші їхні подаруночки в школі. Вони дуже, я думаю, з задоволенням будуть до школи ходити, якщо підемо. І будуть носити, воно вже не терпиться піти зразу. Подивіться, що там у сумці є. Це радість дітям, що дають ці рюкзаки у школу. І вони раді тому. І нам велика допомога всьому. І батькам, і дітям. Дуже хочу в школу. Дуже гарно. Дякую за такий подарунок. Активно готуються до Дня знань і на Тячівщині в селі Ущорна. Свої рюкзаки отримали 23 першокласники. Там канал. Зошит. А сам рюкзачок сподобався зовнішньо? Я. Будеш його носити? Сама чи будеш давати якомусь хлопчикові? Сама. Ущурнянка Настя разом із майбутніми колегами по школі вже отримала свій ранець у рамках традиційної благодійної акції від Василя Васильовича Петьовки. Всього першокласників у 20-21 навчальному році тут 23, 12 хлопчиків і 11 дівчаток. Традиційно вже, ви знаєте, бо є в косі по двоє, по троє дітей ще.
вже почти 10 років ми кожен рік вивчаємо ці рюкзаки. Вони не пусті, вони там є приладдя, зохи. Ну, в першу чергу ми вдячні Народному театру Союзу Петьовців за цю підтримку. Звичайно, зараз люди дуже потребують допомоги, особливо для малечі. Не всім виходить зараз закупити цей рюкзачок, упакований, всім необхідним для школьного навчання. І, безумовно, є сім'ї, які тричі би подякували йому, тому що зараз такий рюкзачок обходиться в копієчку. Ну, якби ми у цілому дуже вдячні, дійсно, тому що такий, як от казав Василь Васильович, дуже нелегкий час, то є суттєва допомога для діток. Ми дуже дякуємо, що є такі люди, ініціативні, чи людяні, чи справжні, що дійсно, якби то є допомога діткам і, може, таким сім'ям, котрі, ну, дійсно, нуждаються в цьому. Ну, а пан Михайло, дідусь першокласниці, каже навпаки. Раніше відправити дитину в школу було дорожче, ніж сьогодні. Адже сьогодні батькам надають посильну допомогу. Ну, як вам сказати, не дорого. Раніше дорожче було, треба було все купити, а тепер дарують. То ще один місяць усь чернянські першокласники та і всі інші можуть проводити своє дозвілля, як заманеться. А вже 1 вересня почнеться нове, більш доросле дитяче життя. Покликання, яке стало серйозною роботою вже більше 10 років, жителька Мукачівського села Шенборн Ганна Плавайко займається іконописом. Її роботи відрізняються від традиційних новим баченням сакрального мистецтва та новими підходами до роботи, над іконою якого святого жінка працює зараз, дивіться у сюжеті. На стінах майстерні пані Ганни можна побачити і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Однак останні 10 років пише жінка переважно ікони. Розповідає, відчула, що саме сакральний напрямок мистецтва їй більше до душі, а почалось усе з розпису храмів. Багато таких життєвих подій якраз спрямувало в той напрямок мистецтва, у сакральний. Тому що я не можу сказати, що я іконопис вивчала. Я взагалі художник, або сакральнищиком стала майже так по Божій волі, тому що був період, коли я прихворіла, якось так з прохання у Бога помочі, і так якось почалося. Зараз майстриня працює над особливою іконою. На ній буде зображений папа Іоанн Павло ІІ. Жінка розповідає, звичайний портрет відрізняється від ікони тим, що тут додається певний символізм. А за кожним святим стоїть людина. І це теж своєрідний такий пошук характеру, пошук тих справ, що людина зробила, і якимось чином то показати. От мій чоловік мене запитав, чому виноград в ікону дала. Тому що сам Господь сказав, що я виноградина, і добру гілку я лишатиму і очищатиму, яка буде приносити плід в 100, в 60, у 30 раз. Я переконана, що той чоловік за життя приніс плід у 100 раз. І тому він вже на землі був святим. Писати ікону потрібно, маючи натхнення, каже пані Ганна. Та головне – завжди з молитвою. Ікона малюється з благословення, по-перше, а по-друге, ікона малюється з молитвою. Ікона має приносити в наш такий жорстокий і порою важкий світ, з такими проблемний світ, щось такої доброї, люблячої і заспокійливої. Тому я і займаюся іконами. Роботи майстрині відрізняються від традиційних ікон новим баченням сакрального мистецтва та новими підходами до роботи. Взагалі-то класично роблять темперою ікони. Я ікони свої пишу переважно маслом, тому що мені так подобається. Мені подобається цей матеріал. Не завжди ікони, які пише пані Ганна, відповідають визначеним критеріям. Та жінка каже, цього і не прагне. Головне, щоб робота була гармонійною та несла доброту та милосердя. Багато хто скаже з християн, що то взагалі не ікона. Ні, то ікона. Таким Бога Отця бачу я. Він є вседержитель світу, сидить, він володар всього неба і всієї землі, і все іде на землю через хрест. Тобто символіку я закладала, і мені це подобається. І воно отакі роботи мене гріють, мене особисто. Ганна Плавайко власноруч розписала з десяток храмів та вже написала не один десяток ікон. Каже, зрозуміло, що саме сакральне мистецтво стало її покликанням і головною справою її життя. Такими були головні новини п'ятниці, 31 липня. А вже у підсумках тижня в програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росол повідомить про таке.
100 днів на посаді. Про успіхи та 100 нещасть. Сумні процеси. Зміщення гори. Наразі це все. Попереду вихідні. Бажаю вдало їх провести. І не забувайте, що ви завжди можете бути з нами. М-студіо є в Фейсбуці та Телеграмі. Активний також наш сайт. Я ж з вами прощаюся. Нехай щастить!